Off on another adventure, are we? What are you up to now? My mother was just the burnt onion. Aloha Mora. Levioso! I heard an Exora lives in a hamlet outside of Hogsmeade. Think I'd quite like to find out. I need to catch up on my letter writing. I think my hour's getting cold. Aloha Mora. Revelio. Confringo. Accio. Revelio.
Привітики! Це знову з вами Фроарт. Ми продовжуємо грати в Hogwarts Legacy. Якщо я правильно назвав, значить то правильно. І це ж по мотивах, звичайно, вселенної Гаррі Поттер. Всесвіту на Гаррі Поттера. І ми продовжуємо, звичайно, грати. Там зараз, якщо не помиляюся, ми йдемо до портрета директриси. Да, начебто вона, да? Тут єдине, що мені не подобається, те, що оця система трошки несправно працює. Показує мені не туди, куди треба, вже чисто з пам'яті згадую, як воно туди добирався. Оце щось не можу знайти. Ось тут знаходжуся, ось воно, і тут як його туди... Дивіться, там немає ні позначок, нічого, хоча там показано, що є щось. Це теж не сюди не відноситься. Бачите, ну немає такого, щоб якось можна туди... Ну, не знаю, бачите, немає позначки, щоб я міг... Ось я єсть, а там немає тої позначки, не знаю, ось вона ж. Без поняття, якийсь баг, мабуть, якийсь. Ну таке. Так, ну що, гарного перегляду, звичайно, і зараз ми пройдемо місію. Ну, це сюжетну місію. Давайте. Директриса, це вона буде давати мені більш за все якесь іспитання. Цікаво яке. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Дуже цікаво. Виходить так, що мені потрібно попасти до кабінета директора, як там, професор Блек, вроді би. Perhaps Professor Fig will know what to do. Ага, може цей професор Фіг нам може поможе. Ну давайте глянемо, що він нам допоможе чим. Ну виходить так, що мені треба якось попасти в той кабінет, там більш за все він як ото як у фільмі я бачив, те, що там є така, теж треба код знати. Да, більш за все, наверное, таке ж саме, там, наверное, стоїть якийсь шифр, який треба сказати цей шифр. Ну, більш за все, я не можу сказати точно. У мене таке чуйка, що все-таки треба буде якось дізнатися пароль. Мабуть. Вияснити, який це пароль у нас, і... Ну, да, і, мабуть, якщо я виясню цей пароль, я тоді можу попасти в кабінет, і там, мабуть, знаходиться ця картина. Ну, я там іспитання, там, де йде. Мабуть, да, так. Ну, давайте тоді все-таки підемо, зараз. Подивимося, що в нас вийде. Так, що там, далеко йти? 56, ну ладно, давайте вже. Та ти задовбав, скільки ти можеш. Ладно.
Be careful, won't you? Да, я поняв, що be careful. До речі, я ніколи не бачив, що професор Фіг проводив якийсь урок. Мені так здається. Коли буде проходити урок ось тут? Що це за урок тут буде? Щось не пам'ятаю, що ми проходили. Це якісь вивчення чого. Даже не знаю. Ну ладно, давайте так. На темних, може, іскусств чи як ото. Хоча там в іншому місці воно знаходиться. Ладно. Так, що там? Я вже поспав на полу. Можна задання проходити. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lord Gok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lord Gok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the portkey. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well, you'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Да. Я професор Блейк. От любителів. Дуже прикольно, що зробили. По суті. А це хто такий? Аго. Себастьянчик, ти мене ігнориш? Ну, радно. Але прикольно. Do you have a moment, Professor? Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp, places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and well, I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir.
I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Ржака. Щас на таке намутить можна було прикольно. В If you такому must образі. speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move along. Себастьян, чи ти мене переслідуєш? Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. Ніхто? Я профессор. Профессор Фаспер, всегда рад встрече с вами. Ага. What could the headmaster want? А ти куди тікаєш? Gareth! Mr. Weasley! What are you doing here? Don't you have, somewhere to be? Oh, Professor. Yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? Ah, the little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago. Muttering on about your, sterling graces, sir. I am watching you, Mr. Weasley. Mr. Redding, who owns Honeydukes, tells me some of his billywig stings recently went missing. Prime potion ingredient. And I know you fancy yourself a skilled potioneer. What? But, sir, I haven't been anywhere near Honeydukes. Bah! That's enough from you. Just know that I have eyes and ears everywhere. On your way, Mr. Weasley. Ай, Візлі, я тебе отгуляв. Логічно. Прикольно. Well, there's one for my diary. Да, прикольно, прикольний варіант. Да, трошки не вистачає чогось, ну але прикольно придумали, що... When I witness what passes for magic in these halls, I simply mourn for the future of the wizarding world. Да... Ні, ну все цікаво, прикольно. How are you, sir? Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with, bubo tuba pus makes a fine, mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. Watch yourself, it's the headmaster. Something is very wrong with Professor Black. Dittany and Pooba Pass. Moustache paste. Для заливки усов. Ой, не можу. Greetings! I mean, out of my way, children! Ні, ну це піпець. Ні, прикольна штука, чесно кажучи, так непогано зробили. Не хватає, звичайно, чогось. A word? I should like to speak with you, Professor. Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Это неразумно. I should think you'd have better things to do with your time.
Now, where's my elf? Good day, Professor. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. Да. What did we do to deserve him as a headmaster? Мене обіжають. Headmaster, sir. Да, здрасте, здрасте. I haven't time for any of you at the moment. None. Ні на None at кого all. вас, просто Move aside. дороги. Правильно, так і треба. На мені нікого нема часу. Я собі вусики, прищики повидергую і все. This year. I think I'll go for a quick sprint on the roof. Ай, не туди я, наверное. Нет, куди тікаєш, я тут. Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Да. Something seems a little off. Да, зі мною щось не так. I tried a mini reversal hex and that's small. I wonder almost daily why I accepted this appointment from the ministry. Professor, I need to speak to you. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall never understand that man. That ought to give Professor Fig some breathing room. Получить передушку. Ой, не могу я. Ох, і скільки їжі, капець. Обожратися можна. Це піпець, хорошо годують. Is happy with Scrope's performance as his house elf. There's no doubt in Scrope's mind. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it.
Of course I remember. It's the Black family reigns. Is Master giving Scrope a test? It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Ah, yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Okay. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Ahem. Attention, students. I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the elegant... Все, тепер як гра буде. Да. Отрижка. Серйозна отрижка. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. Ефект оборотного зілля. Revelio. Ну ладно, біжимо тоді до директора, що в кабінет. Це, мабуть, на самому верху. Чук-ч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 ук. Ти як бистро. Цікава така постройка. Нічого собі, як далеко. Це тут? А я тут не був. Мені так здається, я тут точно не був. А тут що? О! 15 февраля 1851 года. Сегодня утром созерцание хрустального шара меня до крайности горчило. Чего? Поначалу я обрадовалась, а ясно увидев в нем атриум Министерства магии. Я всегда мечтала там работать. Но когда атриум сменился бескрайними рядами метел, о господи, на смену радости пришло отчаяние. Ну то понятно. Неужели я обречена прозябать в секторе контроля за метлами? То мечтала бути, получается, в Министерстве магии. Прикольно. Эта рутина сведет меня с ума. Вернее, чем песня От цікаво, що за фупера. Це така сова, типа, наверное. А пока, видимо, следует смириться с тем, что у меня нет склонности к прорицанию.
Хотя, раз я это чувствую, может, все-таки немного есть. Вероятно. Ха. Прикольно. Так, що там у нас за сундучок? Щось круте. От не люблю, коли, звичайно, рандомно. Що це беруть, дають рандомно. Я думаю, багато кому не подобається, але мені не подобається те, що в ігрі якісь рандомні предмети кидають. Якщо там предмет лежить, то чому він там не лежить, та який треба, а не постійно міняти. Так, що тут ще в нас є? Тут що? 3-й рівень в мене немає. А це є. Алохамора. Алхамора, алохамора, лохмора, лохмора, лохмора. Опа. І відкрито. Щу. Ну, не знаю, мені здається, було б прикольно, якщо вони зробили таку механіку, то якщо вже було б 2-й рівень, то було б якісь, ну, ще якась фішка була. Може б хоча б там 3-є колечко було. Не знаю, ну було б... Я, звичайно, це ускладнює трошки і запарно стає тоді. Але щось воно, ну, не відчувається те, що це якийсь замок там якась. Якщо він складність дається, якісь замка, не просто ж 2 пишеться туди і все. Ай, ну ладно. Професор Гекат, перепрошую, Гекат. Хочеться Герат, мені цікаво, більш звучить. Гекат. После нашего разговора я обратился к знакомым гномам из Гринготса. Все они осуждают действия Ранрока, а некоторые подозревают, что цель его действий совсем иная, нежели он заявляет. Судя по тому, как он относится к тем из сородичей, кто отказывается примкнуть к нему, я склонен согласиться с подобной оценкой. Буду держать вас в курсе. Тем временем необходимо сохранять бдительность. С уважением, Эзоп Шарп. Ой, перепрошую. Шарп. Професор Шарп. Так, подожди, це, виходить, його кімната чи що? Професора Шарпа. Ага. Професора Шарпа. Так, що там у нас? Цей сундук я не відкрию. Ого, це ж таке. Це якийсь ключ треба? Ну да, якийсь ключ. Цікаво, як його відкрити. Без поняття поки що. The gargoyle. That's where I need to speak the password. Руководство. Ну да, це ж те саме почти, да? Горгулья у кабинета директора. Лестницу, ведущую в кабинет директора, охраняет заколдованная горгулья, которая впускает только тех, кто знает пароль. Хотя трудно себе представить хоть кого-нибудь, кто решился бы навестить нынешнего хозяина этого кабинета. Ха. Ну давай. Toujours pure. Toujours pure. Ха. Дуже так цікаво звучить. Toujours pure. Toujours pure. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Toujours pure. Toujours pure. Revelio. О, шапка ця. Распределяющая шапка. Шляпа. Эта зачарованная шляпа была создана 4 основателями Хогвартса как средство, с помощью которого ученики
распределяются в один из 4 факультетов школы, имея опыт в легилименции. Ого, что это такое легилименции? Распределяющая шляпа может заглянуть в голову тестирующего студента, что позволяет ей считывать его мысли и способности. Прикол. Замок 3-го рівня. Жаль. А тут що? О. Aloha, Mora. Давайте глянемо, що там. Так, ну давайте, що тут у нас? Прикольно в нього тут, так високо. Все видно. Трошки страшнувато така відстань, да, дивіться. Вау. Понятно, треба 3-й рівень, щоб відкрити. Понятно. Ладно, давайте тут ще полазимо, що. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. А що там у той книги? What can I expect to find in the book? A story. I cannot say more. You may recognize some elements of it, as I was inspired by a tale with which many wizarding children are familiar. Даже не знаю, ну давайте. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? О, чайку, хочеться теж чайку. Що тут таке в нас? Омот. Тут такого ничего интересного. Яблочко. О. Чек. Средство для укрепления волос. От Ева. Воск для усов. Помада для волос из бундимуна. Расческа с Ладно. Расческа с жемчужной ручкой. Чесалка для спины и золотой ручкой. Доксицид. Ух ты ж. Уплачена лишь малая часть суммы. Не забыть направить счет в министерство. Прикол. Я не думав, що так буде. Так, наче більш нічого. Да. Так, тут десь книга. That must be the pedestal. Ага. Ладно, давайте. Where am I? Professor Fitzgerald? Can you hear me? I am here. In this place, you may call me Ніов. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. Це піпець. Нагадує мені, чесно кажучи, сингулярність Асасіна Кріда, там, де, пам'ятаєте? Щось такого мені так нагадує. Реально нагадує сингулярність Асасіна, що там, де він потрапляє в таке місце, тоді раз. А тут отак виглядає, да? Типа як казка, дивіться, нарисована. Ух ти ж, йома, як розмиває, диви. Ух і жорстко. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs.
жопа, Толя. Це кіпець. Це жорстко. Давай. I should have run when I could. I'd be free by now. До речі, це щось нагадує, як ото в фільмі... Як ото в фільмі десь Гаррі Поттер, якась частина була там, де він вже старший віком. Яка це часть? Там, де вони, оці магії темноти літали таким чином. Now, I need to get out of here. Where could Ніов be? Ще правильно пам'ятаю. Дивіться, хтось ховається. Ну. Ха! Перепугані чувачки. I need to time this just right. Так, розчитати час. Це туди пішов, це туди. Оце так літали, типу, магія ці чорної темної. A staircase straight ahead. Ну що, ти йдеш чи не будеш ти? Ідеш. Йошкинко. Взяв, появився непонятно звідки. Оу. Ховається тут. A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Так, ого. Так, давай. Вони мене не почувствували. Да, жорсткач. Эти скелеты. I can't stand this much longer. I need to get out of here. Офігеть. Що, перекакулів? Я теж трошки страшненько. This is my chance. Come in, Ніов. Too many. I must cross this road as fast as I can. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ух ти, ё-моё. Щось трошки важкувато понять. Ну, туди. Тихенько, давай. Ух. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Ти мене не бачиш. Ти мене не бачиш. Бачиш, я сказав, і ти мене не бачиш. Правильно, так і треба. Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. Чекай. I need to turn back. There's no getting past them that way. Я ж Close tight. перекакулять. That doorway looks like the only safe way forward. А, фара не надо мені, да?
тут хтось стоїть. Бляха-муха, він сюди йде. Now's my chance. Давай. Крики ще. Оба-на. That's the way forward. Це що за нас? Таинственная мантия. Can this be? I think I'm invisible. They can't see me at all. I can get closer to them. Дика рожа, ё-моё. Ой, наоб'ївся, наверное, багато чого, This is що the він way такий forward. здоровий. Finally free. Now where are you, Neve? You have had one death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Підготовився. I've never felt such power. Таке враження, наче в мене дреди на голові. Що тут у нас? Чого? Ні? Офігеть. Бомбарда даже помощнее буде, да? А, більш нічого нема. Корочка. Тікай отсюда. Ага. Немає пара в мене місця, ну ладно. Так, що тут у нас буде? Чого? Bombarder. Descender. Depulsor. Bombarder. Depulsor. О. Оказується, буде драка. Defender. Depulsor. Descender. Bombarder. Defender. Descender. Bombarder. Depulsor. Descender. Defender. Depulsor. Bombarder. Ще? Defender. Depulsor. Bombarder. Defender. Depulsor. Descender. Bombarder. Defender. Ну, бомбарда загруза. Depulsor. Об стенку.
Descender. Defender. А, все? Ха! Я ж кажу, оце заклинання круте, бомбарда, Descender класна штука, і оце Депульса. Ну, Депульса не таке. Але класно те, що коли відбиваєш, вона вилітає взагалі. Немає, ну ладно. Ну, як я, на мій погляд, що там... Депульса об стінку як гахнуть, то там такі уроніще, чи що там взагалі аж 3000 тільки що вилетіло. Щось мені це не подобається, така велика площа. Щось тут таке буде, напевно. Вау, вау, вау. Ну ні. Але я так поняв так. Defender. Depulso. Bombarda. Depulso. Descender. Defender. Bombarda. Defender. Bombarda. Descender. Defender. Bombarda. Depulso. Descender. Depulso. Defender. Bombarda. Defender. Descender. Depulso. Bombarda. Defender. Defender. Bombarda. Descender. Depulso. Defender. Depulso. Bombarda. Defender. Щось я швидко їх розмочив. Я думав, буду довго. Так, що тут? Bombarda. О-о-о-о-о-о. Defender. Я ж уклонився. Що таке за телепортація бітна? Диві, реально. Descender. Bombarda. Defender. Descender. Depulso. Bombarda. Bombarda. Depulso. Descender. Depulso. Bombarda. Defender. Bombarda. Defender. Depulso. Descender. Все? Ще? Ще раз? А ні. Ні, ну я справився краще. Ну але те, що я уклонився, а він просто так різко оп. І на мене на телепортація, іначе. Якась атака така дуже дивна. От і все? Класно. Наче і не тяжко було. Трошки помилявся там деякі моменти, ну що ж таке. A simple stone. This must be for me. Але яка паличка мощна. Урона дуже багато, я так не міг би своєю паличкою. Треба розвиватися, напевно. До речі, нагадує таїнственний камінь, те, що я брав із Себастьяном, дуже схоже. І що буде? Far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. She's gone. Niev's dead. I can't believe it. Dear, sweet Nieve. Dead. Oh, poor Nieve. Gone so... Nieve! Why?
Let us always honor her memory. We won't be the same without her. Да. Цікаво. Це, мабуть, її May хоронять. her memory be a treasure to us forever. Реальна синхронізація, наче. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. І... But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Нічого собі. Remember that as you witness my memory. Isadora, what you did for your father was remarkable. Well, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands. saw what I did for my father. Oh, Ніов, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Да. Така жорсткач трошки непонятно ще поки, я не знаю, так не картинка в мене не проявляється, ну зрозуміло, що оця енергія використовує ранрок. Червона така, бачите, там червона з такими цими, ранрок використовує, тому він шукає істочник. І більш за все він, ранрок, чого він може так робити, тому що він використав серебро. Там оце ж гоблінське серебро, і він туди вклав оцю силу, і тепер він може управляти нею. Це, як я зрозумів, із тих попередніх отих, що було розглядалися, я можу так сказати, що воно дійсно так впливає. Я не знаю, як ви думаєте, ну я ще чесно не знаю, що там в кінці. Але в мене така є думка, що все-таки що гоблін, цей ранрок, він використовує це серебро для того, щоб оцю енергію використовувати в своїй магії. Якщо в них є магія. Ну, може, навіть навчилися магії цій. Ну, мені так здається, що він так може робити. І за те, що він... І понятно, чому він шукає це джерело.
Ну, по логіці, тоді зрозуміло, для чого вони... От мені так здається, що не просто так він шукає цей джерела цих енергій цієї. Що для цього він заставляє інших гномів працювати для того, щоб створювати ці, щоб рити в підземлю. Як їх звати, бури оці роблять, да? Мені здається, не просто так вони це роблять. Що ти тут? Скучаєш? Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. Ha. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Що це було за стелс режим? Якийсь на одному місці пройшовся. Ну давай вже 34-й. Ні? Так довго 34-й набирається, це ж піпець. От доступне нове завдання. I've always said that travel. Тут якась місія є поблизості. Так, куди це? А, сюди. Так, ладно, давайте подивимося, що там за місії. Заданька в тени горы. У нас Себастьян прислал мне сову, похоже, несмотря на наши предупреждения, мабуть, разногласия, наши прежние разногласия. Вот хотел бы возобновить наши поиски последнего фрагмента триптиха. Себастьян, по-видимому, нашел зацепку, указывающую на его местонахождение, да? И хочет встретиться на побережье в юго-востоке. Для цього треба бомбарда обов'язково. Хорошо, у мене є. Мені нужно знайти пещеру беглеца, ну це треба якось пройти буде. Ну не знаю, мені на мітлах не сильно хочеться літати. Так, оставшись Фенікс. Ну давайте якось пізніше, давайте поки в тіні гори, мені аж цікаво, що там буде, там 24 рівень. І тоді може Фенікса полазимо. Цікаво, що там.
Що це за шапочка? Так, ладненько. Давайте зараз глянемо, що там 18:20. Давайте зараз зайдемо спочатку до себе в домик. І так, подивимося, що там за предмети заховані, і підемо ще продамо пару предметів. Так, а що тут у нас є? Давай. На тобі. Так, травичечка. А, все? Ого, у мене скільки капусти. Так, мені... Що там у нас? Там у мене ого скільки. Так, і ще давай. Deke has some exciting news to share. Перчатки цвета черного дерева с орнаментом. Бархатний плащ. А це інтересно, що це за бархатний плащ. А, ну давайте глянемо, що там за снаряження в нас. Бархатний плащ. Оце? Повышает скорость заполнения индикатора древней магии. А, ну... Тобто... Ну, не знаю. Який сенс? По суті, це те саме. Ну, не знаю, мені це іначе таке... хай таке буде. Так, а що там ще було? А, рукавиці чи що там? 94. Повышает урон наносимый с помощью броска древней магии. Ну, а чё можно? Повышает скорость заполнения индикатора. Плюс 5 нападение. 89. Ну, хай буде пока. Так, шапочки. Тут у нас ничего такого цікавого. Тут тоже такого. Треба поудаляти. Шарфики. Що там за шарфики? 86. Це тупо те саме, тільки уровень збільшений. Для чого? Логіка яка. У мене ж подібний є. Ладно. Отже, давайте глянемо, де це... А, там щось була сова, ну. Що за сова? А, ось о. Так, що це тут він мені пише? Я некрасиво повел себя по отношению к твоему приятелю Гоблину. Прошу прощения. Надеюсь, мы сможем закончить триптих. Приходи на южное побережье, поищем последнюю часть холста. І ще хтось мені написав. О, професор Уизли. Ага, тут, да. Дик говорит, что поделился с вами своими мыслями о Фениксе. Как будет время, загляните к нему. У него есть идея, которая показалась мне стоящей. Ну добре, я тоді до нього схожу. А зараз, ну я ж близько, звісно, знаходжуся. Але давайте попробуємо спочатку місію ось цю пройти. Так, а що там? Йо-папа. Ого. Аж куди забрело. Ну давайте тоді все-таки запитаємо в Діка, що він там розказати хоче про Фенікса. Hello, Deke. Professor Weasley said you had an idea. Indeed, Deke does. Deke knows that you want to learn about all sorts of beasts,
and Deke recently heard rumors of a phoenix nest in a nearby mountain. A phoenix nest? I wonder if it belongs to the phoenix gnat he mentioned. The one Harlow and the poacher pack are after. Deke would not doubt it. If Deke has heard of it, surely the nasty poachers have as well, which means it could be in danger. Well, I'd better go and rescue it then, hadn't I? Deke thinks so. So majestic a beast should not fall into such vile hands. Deke is not sure why, but Deke feels that saving a phoenix might help to make amends for what happened with Deke's prior master. Deke hopes that you are able to find the phoenix and bring it to the room where it will be safe. Ха. А це цікаво. До речі, я би хотів собі в колекцію. Я би хотів розмножати їх ще теж. Так, ладно, капуста мені не треба. А де це знаходиться? Ну, давайте глянемо. Що, там само чи що? А ну. Так, задання. Фенікса, ну. Карта. Що, серйозно, там само? Да, дивіться, на цій самій території. Тобто мені виходить так, що я можу забрати Фенікса і потім ще піти і місію виконати в Тіні гори. Та ще й можна поселення потрапити. Трошки політати і щось зробити таке. А це ж таке, схватка з біглецом. Ну давайте тоді поки так підемо. Отже, карта. І йдемо по слідам. Що тут мені ближче буде? Ближче буде. Ближче. Восточне союзне болото в морі. Оце поселення ближче, я так поняв. Давайте це. Зараз спробуємо хоча б допертися, щось зробити, а що вже робити? On another adventure, are we? Угу. Так, ну що, давайте, погнали. Ти там робиш? Чо? Ти що? Що це таке? Що це за гра? Ой, перепрошую. Так, давайте продамо трошки бабло. Господи, яке барахло. Hello, nice to see you again. You as well. What can I help you with? Так, можна What do you have for sale? What can I help you with today? Так. Що там продамо? Давайте це продати. Шапочку. Я багатий. Капець, який я багатий. Це ж піпець. Сімдесят шість, 86, давайте я, конечно. I'll be able to look my neighbours in the eye now, thanks to you proving my sister wasn't the one who stole from us. Pity you weren't able to find my family 12 тисяч золотих. Це серйозна сума. Як на мене. Так, ну що, погнали. На метлі хорошо літати. Можна було б... Мені літати охота, да? Давай. Ящерки. Оба-на, тут що таке? Що тут таке? Confringo! Expelliarmus! Descendo! Glacier! Чу! Я тут телепортнувся, алло! Expelliarmus! Descendo! Defendo! Confringo! Glacier! Descendo!
Expelliarmus. Defender. Bombarda. Confringo. Що ж таке було? Expelliarmus. Чого? Що за ящерка ще тут завелася десь? Confringo. Descendo. Expelliarmus. Де ви половиналися тут? Descendo. Glacius. Expelliarmus. О, спасибо, ящерка. Подарували один одного. Confringo. Молодці, я взагалі дуже вдячний. Glacius. Bombarda. Defender. Торро. Confringo. Expelliarmus. Glacius. Descendo. Expelliarmus. Defender. Bombarda. Cabalso. Торро. Accio. Cabalso. Defender. Да, ящерчика. Залізь сюди, для чого? Ну, ресурси хоч пособирав. Revelio. А тут і нічого і нема такого. Обломщики. Ні, реально тут немає нічого. Ха. Ладно. І в мене хоч рівень піднявся, вау! Це крутотень. Оба на шмиги. А в мене є шмиг чи що? А ну давайте глянемо інвентар. Шмиг в мене є хлопчик, а мені дівочку. Девочку давай мені, девочку, шмиги, куди ви розбігаєтесь? Levioso. Ауа! Спасибі. Так, а тут треба, напевно, більш за все обережно, бо бачу я тут лазять якісь чувачки. Дуже огромні. Великі. Подожди. А як його? Там десь, мабуть. Ну ні, я б не хотів би до нього лізти. А ну його в пеньку. А якщо я так тихенько подлечу, так хитро. Ось тут. Оба. Ні? О, можна. Хитро. Тепер я можу спокійненько собі. Не почув? Не почув. Та щас я цього чувачка грохну. А він дивиться в мою сторону. What was that? Так, що тут у нас? Нічого нема? Сундучок я бачу десь тут. А це де? Де цей сундучок? Ось тут, напевно. Revelio. Давай, що ти застряв? О! Сундучок перед носом я забрав. Даже не треба воювати з вами. Ха-ха. Да, було б непогано з ними повоювати.
Так, а як туди? Revelio. I know what that means. Merlin trial. Well, this might be the best meal I've had in years. No, I mean it. I don't think I shall need to eat again till next week. Petrificus totalis. Чувак. Асасіна Кріда тобі не вистачає. Revelio. Так, ой, ось о, сундучок. Давайте. Бронірований троль. Нічого собі. Та ну його в пеньку з ними воювати. Знаєте, скільки треба викинути ресурсів за проти них? Якщо можна тихесенько так раз, підбігти. І це менше часу потрачу. Так, ладно, давайте спустимося якимось образом, якимось способом. І, мабуть, тут є тунель. Ну да, ось тунель. Да, правильно пішов я тоді, значить. Оу. Better sleep on my feet, I could. Маней. Дуже багато. О, а можна його запустити, а ну? Ой. Прикольно. Такий. Кричить так. Воно йому не розподобалося. Віталік, це відбувається, як так сказати, Супер експрес. О, так, експрес. Ай, не можу, це кружака. Так, це хтось. Go and patrol. Petrificus totalis. Роботники. Ні? Так, він йде сюди. Чи не сюди? Що він там так кричить? Репетуєш так, що взагалі, наче тобі нема чим зайнятися. Ні, все-таки йде сюди. Ну, давай же, быстріше. Ні, все-таки преться сюди. Ти довго будеш там іти так? Розминати свої булки, я так довго засну тут. О, ти провіряєш. Довго ти дуплив, поки я тебе не грохну. А, це ти так кричиш? Revelio. Ну як треба швидко. Раз, прийшов і все. Так, давайте помітимось. What are you up to now? Що тут у нас цікаве є? Тут нема нічого, тут якісь шахти. Вже закрито. Давайте трошки тут, що тут у нас? Куча всяких павутиння, добряче таке, немало тут павутиння. Ага, тут щось наверх можна. Хорошо. Все. А це що тут таке? Як туди попасти?
якийсь прикол. Де вони знаходять? Без поняття, рядом. Так. Що тут ще в нас? Що тут ще в нас? Погнали далі. Щас. Так, подожди, цей дивиться, да? Давайте я його грохну. А цього запущу. Чувак, пока політав. Да, мені це подобається, такий варіант. А, і тут можна було б його запустити. Так, маней, треба маней, правильно. Щоб вони не валялися. Нікому не треба, значить я собі заберу. Хоча в мене їх багато. Чув? Ти почув чи не почув? Да, бистренько я справився. Мені здається, той чувак почув, наверное, чи ні? Ні? А ні, почув. Тільки довго потелиться. Ладно, погуляю ще трошки. А як його? А як його достати? Як? Що за прикол? Там на його пані. Так, ну що там? Ти довго там будеш йти? Не пойме він уже, чи йти йому, чи не йти сюди. Нічого собі. Огберт Чудік. Це якийсь уже персонаж. А я тебе просто грохну. Да, і стелс режим крутая штука, я вам скажу. І не треба битися з ними так довго. Що ти охороняєш, дивишся в стінку? Да, я вас дуже бистренько отмутохав. Так, так сказав, звісно, не культурно, ну... Так, ладно, можна зняти. О, що тут внизу? А що тут таке? А. Інтересненьке місцечко. Так, і що? Все тут? Все, значить погнали далі. Ну, це тунелі, ну представте, це робили. Ну да, якщо магії, то це реально серйозна штука. Северная часть побережья, да? І ячеїк уже нема. О, старинный компас. К сожалению, тот факт, что этот старинный магловський компас, магловський, ну це якщо, ну все одно, я це пам'ятаю, це обичні люди без магії, был потерян здесь, означает, что магл, который им владел, вероятно, сейчас бродит где-то по Уэльсу. Значить, треба його знайти можна буде, чи ні? А тут я можу літати. Давайте пособираємо.
прикольно літати. Мені літать охота. А тут що таке? Мені літать охота. There's no telling what lies in wait for me in there. Гробниця предательства. Ого. Якось треба буде зайти, значить, сюди. Не знаю, який сенс мені зараз йти туди. Ну ладно, тоді вже якось. Мені охота літати. Ну ладно, давайте пройдемо. Давайте пройдемо. Чисто для галочки, в мене щось все одно воно не працює. Воно мені не піднімає ніяк рівень. Як не дивно. Да. З мене поганий прыжочок, це взагалі. Я ж наче пригнув. Ладно. Давайте ще раз. Чого-то я так вообще не допригну. Єсть. Єсть. Ну. А чого це раніше він не запригував? Ладно, дурня какая-то. Якийсь баг чи що воно напало на мене, що я пригаю, він не допригує. Чого? Ладно, погнали отсюда. Оба-на, це що за піщерка тут? Ладно, то її ще обслідуємо. Це дуже довго буде. О! Oh, I'm going to enjoy this. Давайте позначимось. Але тут теж жорстко, якщо так подивитися. Так, а тут що? А, це ці лунтики-мунтики. Revelio. Погнали, погнали. Зараз ми доберемося швиденько. Зловимо птічку. Так, 187. Хоча на мітлі я би швидше добрався. Та й замок би подивитися, що тут таке. І тут щось інтересненьке є. Ладно. Давайте пройдемо. Мяу. Мамау? Да, мяу. Ну давай я тепер, я пішов работать. Hello, Hamora. Мяу. Давайте. Дальше. Ідем. Я когось знайдем. Так, і що тут? Revelio. І що тут таке інтересне? Та що ж таке? Ой, я не знаю, це ж дурня какая-то.
Я в костюмчику. А давайте поганяємо так.